великій залі Хмельницької обласної філармонії йде репетиція. На сцені під орудою диригента Сергія Леонова академічний симфонічний оркестр грає симфонію Моцарта. Сергій Леонов каже, цьогоріч вирішили відкрити сезон програмою української класики у поєднанні з австрійською, так званою віденською класикою. В концерті прозвучить шикарний флітовий концерт одного із синів Баха Йоганна Себастьяна. Ми заграємо увертюру, яка дуже рідко виконується нашого композитора Дмитра Бартнянського до опери «Сокіл». От. І симфонія Моцарта домажорна «Лінська», яку в місті Лінці написав Моцарт. Соліст Тарас Малик каже, виконує у концерті відкритті партію флейти. Маю за честь виконати з нашим симфонічним оркестром концерт ре мінор Карла Філіпа Еммануїла Баха. Це один з синів видатного Йоганна Себастьяна Баха. І також в концерті буде твір нашого українського класика Дмитра Бортнянського, увертюра до опери «Сокіл». Програма підібрана саме так, тому що хочеться показати з найкращими зразками європейської класичної музики, також українську класичну музику, те, що твори українських композиторів є досить цікаві і абсолютно не поступаються зразкам європейської музики. 83-й сезон, не дивлячись на складні умови, обіцяє бути насиченим і цікавим, розповідає тимчасово виконуючий обов'язки директора Хмельницької обласної філармонії Тарас Малик. Є заплановано багато міжнародних турне наших колективів. Також будуть програми різного спрямування, буде як класична музика, така як відкриття сезону, також будуть концерти такої легкої музики, кіномузики. Не можу повністю озвучити сезон, бо ситуація може змінитися будь-яку мить, але все ж таки ми стараємось планувати, щоб сезон був насиченим, цікавим. Відкриття сезону у Хмельницькій обласній філармонії відбудеться 9 вересня о 17:00. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.